Копитно-хоботні тварини, що живуть у Миколаївському зоопарку, можуть витримувати температуру повітря до плюс 30 градусів Цельсія, розповів завідувач відділом Олександр Шумський. Ну, під час такої сильної спеки тваринам також спекотно, дуже важко, як і людям. Тому вони також, як і люди, споживають значно більше води. Тому за день кілька разів ми слідкуємо, щоб на повалки були повні води. Також ми відкриваємо двері, щоб тварини могли як бути у вольєрі, ну, зовні приміщення, так і могли зайти на якийсь час до приміщення, щоб тварині стало легше. Олександр каже, тварини, у яких довга шерсть, переносять спеку інакше. Вся справа в тому, що тварини навесні, перед літом, вони ліняють. Тобто у них шерсть є, але вона більш маленька, щоб не було так спекотно. А на зиму, коли наближаються морози, то шерсть підростає і вони можуть краще перенести холод. Доглядальниця Ольга Гребєннікова говорить, влітку тварини їдять гірше. Спеку буває, от ми вже дивимося, якось, наприклад, бігемотики вийшли, і вони кашу з'їли, в нас там мішка, і вони її з'їли. Значить, хорошо, тоді вони овочі з'їдають, траву з'їдають. А якщо дивишся, що не з'їли кашу, значить, не їдять. Жарко, виходять аж під вечір. Це зараз оце ось вийшли вони, опять зайшли, хоча навіть овочі не їли. Заступник директора зоопарку Юрій Кириченко каже, під час погодинних відключень світла вмикають генератори. З 22-го року через гуманітарну допомогу від наших колег, від міської ради ми теж отримували купували генератори. І у нас зараз на даний момент достатньо для того, щоб забезпечити роботу. Щоб їжа для тварин не псувалась та насос качав воду зі свердловин, генератори вмикають і під час нічних відключень світла. Генератори теж підтримують роботу морозильних і холодильних камер в відділі складському нашому відділі і відділі кормів. Що дає нам змогу забезпечити тварин повноцінним кормом і годувати їх спорядок на таку, що у нас є таке неподобство. Юрій Кириченко говорить, через спеку тварини ховаються у тінь або у закриті приміщення. Легше високу температуру переносять птахи. За словами провідної синоптикині Миколаївського обласного центру з гідрометеорології Аліни Пилипенко, у Миколаєві 17 липня температура повітря сягнула плюс 41 градусу. 16 липня фіксували абсолютний максимум температури повітря – плюс 41,6 градусів. Богдана Будолуца, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.